Це точно гол. 34 хвилина, 2-0 на користь Баварії. Найкращий гравець Борусії в цьому сезоні, гравець, який 7 м'ячів забив. Оце перший м'яч у ворота Борусії Левандовський. Тож, Зубин. Фічне. А може Шенхі ще ж в тим м'ячі усміхне до Кшиштофа Пьонтка і теж точку стрелі. Нічого видимо, там на плані не буде. Левандовський красиво взявки на Мусіал. Свій апарат рухомий. Мощне стрел Левандовський з цепротку. Капітальний гол Роберта. Гол номер 82. И мимо же Динамо распустит позиции. Дальше Роберт Левандовский. Рома преследует Эшчан. Что? Номерной результат категории. Трудно сказать, каким он будет тренер. Болельщик за Баварию схватили за голову. И вышел из ворот Рули. Куда? Куда ты, Рули, вышел? Роберто Левандовський гол.
Лерой Санне. Первый гол получается. 32-й. Разбег, удар, гол. Это без шанса. Спасибо.